Крутий пацан, просто крутий. Таких героїв я не знаю, ну, хай Україна помнить, що такі герої є. Не дуже поважав його. Ми перед Новим роком, він попав в відпустку, ми з ним зустрілися, ми з ним поспілкувалися. У мене про нього тільки світла така пам'ять. Дуже тяжко говорити, тому що зрозумієш, що самих достойних забирає. Тому що ця людина, ну навіть якби маючи бажання щось сказати погане, нічого не знайдеш. Навіть ну, цей чоловік був завжди підтримкою, напогано знаючи навіть людей, він завжди старався десь втрутитись, десь влізти. Так само він і загинув, витягуючи пораненого 300-го. Він знав дуже багато, хоч не маючи військової досвіду до цього. Він цікавився, він все дуже розбирався в зброї, навіть ну я був старшим взводу, але я не знав стільки, як він.